Доброго вечора всім. Вітаю вас. Вітаю вас, друзі. Сьогодні з нами в прямому ефірі буде цікавий дуже майстер-художник. І я наразі запрошую його, і ми поговоримо про петриківський розпис. Я запрошую. О, чудово. Чудово. Вітаю вас, Доброго Михайло. вечора. Доброго вечора. Друзі, сьогодні з нами в прямому ефірі буде художник Михайло Щербина. Творчий псевдонім якого Август Морфей. Тож вітаємо вас. І якщо у вас будуть запитання до пана Михайла, будь ласка, пишіть, і ми з радістю вам відповімо. Мгм. Так. Доброго вечора всім. Я радий, що ми зустрілись тут. І так, якщо когось би щось цікавило, без проблем всі відповіді знайдемо. Чудово, чудово. Михайло, я хотіла, по-перше, вас представити, да? Я вже спробувала це зробити і сказала, що у вас є творчий псевдонім Август Мгм. Морфей, і я хочу вас трішечки попросити, щоб ви розповіли про себе, як ви почали малювати, е, чим займаєтесь, яке саме Мгм. направлення у вас. Будь ласка, розкажіть нам. Я, мабуть, почну з того, чому я Август Морфей. Супер. Е, Одного прекрасного вечора, серпневого вечора, будучи ще десятикласником, я собі так подумав, щоб пасувало з'єднати свою творчість. А на той момент я займався ілюстративною частиною казок. Тобто я малював ілюстрації, щоб пов'язати світ казковий своєю творчістю через ім'я. Таким чином утворився Морфей, це бог снів, який в грецькій міфології керує сном. А вірніше, Угу. якщо бути точним, він перевтілюється в людей і ідеально наслідує людей в світі снів. А Август це нескромно, але Август це титул імператора. І відповідно в сукупності Август Морфей означає як імператор країни снів. І Вау! з цією думкою, в подальшому воно так і вийшло, тому що світ, який я почав створювати, він перетворився в світ снів з Морфеєм як головним героєм, який оповідав історії про те, що відбувається у світі снів. Це те, що стосується мого псевдоніму. Дякую. Я насправді хотіла вас запитати, чому саме такий псевдонім? Тому що ми ж, коли вибираємо псевдонім собі, ну так, дуже, е, е, як сказати, підходимо, да, вибираємо, Та. думаємо, да, Символізм, дякую. символізм дуже важливий. Ну і Ось. в нас ще є, вибачте, да, Так. і є така фраза, да, як корабль ми назвемо, так ми і Так, попливемо. Тому це чудово. Да. Вибачте, продовжуйте, будь ласка. дякую. А займаюсь я вже, напевно, 7-й рік петриківським розписом, а Супер. вірніше, саме його інтерпретацією. Тобто існує така традиційна Петриківка, яку всі точно знають, це Петриківка на чорному тлі або на білому тлі, бо Угу. традиційніше вважається на білому, яку дуже часто наносять на тарелі, на писанки, на дощечки. А існує вже така трошки інтерпретована моя Петриківка, яка Угу. яка базується вже на ілюстративній частині і сучасному мистецтві. Тобто вона вже частково трансформована, і завдяки цьому є до місця. Не можна заперечити той факт, що Петриківка традиційна, вона необхідна, це частина українського мистецтва.
народного малярства, і в свій час вона не просто так стала важливою складовою саме народного малярства і відомою. Вона є нематеріальною спадщиною ЮНЕСКО. Ну тут безумовно, що в цьому питанні не стоїть думка про те, що вона важлива чи не важлива. Моя творчість, вона побудована на тому, що я популяризую серед молоді те, що, можливо, перестало бути популярним останніми роками. Тому що, кажучи, що я займаюся Петриківкою, але показуючи ілюстративні роботи чи сучасне мистецтво, я говорю про те, що так, я взяв елементи з Петриківського розпису. Якби вам було цікаво, зверніться, ви побачите, наскільки Петриківка багата. І те, що я показую, це маленький шматочок від того, що насправді є в народному розписі. Насправді дуже цікаво, тому що коли я роздивлялася ваші роботи, да, ви відкрили для мене і для багатьох людей, я впевнена, Петриківку з іншого боку, тому що ну, це така цікава інтерпретація, да, і ви цікаво її інтерпретуєте, і у вас цікаві вигадані такі мотиви і вигадані саме герої, не знаю, як правильно сказати, да, яких ви малюєте. Як ви прийшли до цього? Скажіть, будь ласка. Ще в студентські роки почалось. Я навчався в Академії мистецтв Львівській, і в студентські роки мій шлях він перетнувся частково з розписом, але просто по склу. І я зрозумів, що я хочу чогось додати. Я майже впевнений, що кожен художник хоче вигадати щось таке унікальне, за що його будуть всі пам'ятати, шанувати. І я зрозумів, що я не хочу себе обмежувати, тому що традиція – це завжди часткове обмеження. Є традиційні композиції, є традиційні елементи, традиційне виконання, але мені хочеться додати чогось ще. І коли я зрозумів, що в мене присутнє таке бажання, я його почав втілювати через образи. Образи, які створювалися завдяки Петриківці або були вписані в Петриківку. В подальшому це настільки розвинулося, що кожен образ, образи не з'являлися просто ніщо, це були насправді історії, казки, які я брав з життя. Я їх так само інтерпретував, перетворював і таким чином створював цілий світ ситуацій, які зі мною, можливо, траплялись, чи, можливо, які я спостерігав. І вже на 4-му курсі, коли я захищав диплом бакалавра, найцентральнішою роботою, тобто мої напрацювання досягли певного піку, і моя дипломна робота називалась «Асиміляція дерева життя». Це наразі це є найбільша робота, правда, це проект, але все одно найбільша робота, яка синтезувала в собі саму Петриківку і сучасне мистецтво. І показала, що тепер Петриківка не існує просто як матеріал. Вона вже йде в симбіоз разом з технологіями. І завдяки технологіям ми можемо поширювати цю Петриківку, що немає нічого страшного в тому, щоб про неї знали більше, щоб її впізнавали більше. І вже після дипломної роботи я продовжив серію своїх робіт, які так і називаються «Асиміляція». Чудово. Чудово. Скажіть, будь ласка, коли ви навчалися Петриківському розпису і малюванню по склу, як ім'я вашого вчителя? Скажіть, будь ласка. Саму Петриківку я освоїв ще будучи в Херсоні, в училищі, коли я не мав нічого спільного з мистецтвом. На той момент я навчався на офіціанта-буфетника-бармена. І існувала... Це був гурток. Там, де викладала дуже цікава жінка, її звали Антоніна Лазарівна, хоча прізвище я десь згадаю, але я точно пам'ятаю, що
захопленість була саме в тому, як вона це робила. А вона це робила дуже колоритно. Вона розказувала про своє минуле, коли вона працювала на заводі і розписувала самовари Петриківкою. Звідти вона перейняла манеру. Ну, тобто, я так розумію, що вона працювала на фабриці «Дружба» ще Угу. тоді, коли вона працювала. І після того, як вона завершила цю роботу на дружбі, вона почала займатися своєю творчістю, викладати в дітей. І коли я до неї почав ходити на гурток, за кілька уроків я вже освоїв всі базові елементи, і вже в подальшому ми частково копіювали якісь роботи, але там, ну, ясна річ, що як би ти не копіював, ти не зробиш це повністю однаково. І коли я вже досягнув того рівня, що я розумів, як будуються елементи, як будувати композицію, як це все збалансувати, я почав сам формувати свій почерк. І це був дуже тривалий процес, бо Угу. вже після завершення цього училища я вступив в Академію мистецтв, тут почалися нові дисципліни, і це так само вплинуло на розвиток мого почерку, який тепер так чітко читається в моїх роботах. Да, то насправді. І, власне, мені пощастило, що так трапляється. Опарій Олександр Миколайович, це теж художник петриківського розпису. Його Угу. Петриківка теж має чітку манеру. Він жив буквально біля мене через стіну в гуртожитку. І я мав задоволення, мав можливість з ним поспілкуватися, мав можливість побачити його роботи. І, власне, цю манеру, його манеру малювання, вона певний період часу читалася в моїх роботах, бо я захоплювався саме цими роботами. Після Угу. того, як я зрозумів, що я занадто подібний, я почав шукати вже своє, і в подальшому, ясна річ, що Олександра Миколайовича манера, вона повністю не зникла, і дехто досі говорить про те, що це дуже нагадує Опарія. Але пан Опарій, він працює в ідеально традиційній манері, і до його руки, ну, не тільки захоплюватись. Я ж пішов шляхом, можливо, трошки складнішим. Я почав вписувати квіти в сюжети, в казки, в щось набагато яскравіше. Це вже перестав бути просто декоративно-прикладний розпис. Це Угу. вже більш прикладне мистецтво, ніж декоративне. Скажіть, будь Ось. ласка, ви пам'ятаєте свій сюжет, от першого героя, якого казкового ви намалювали у стилі петриківського розпису, роботу Так, свою? я пам'ятаю, це був танок духів. І тоді, коли я його намалював, я зрозумів, перший раз в житті я просто пішов по принципу, а спробуй що-небудь. І коли я спробував зобразити цей свій танок духів, він вийшов настільки унікальним. Ну, в той момент я пам'ятаю щастя від відкриття, від новизни, яку я для себе відкрив. Воно було Угу. настільки сильним, що я просто по гуртожитку ще, можливо, за 2-3 дні ходив і просто показував всім своїм товаришам цю роботу. Тому що я був в такому просто колосальному захопленні від того, що так можна. Це І насправді чудово, так, так, коли, так. ви бачите, коли робота подобається самому тобі, коли самому собі подобається той витвір, який ти створив, то мені здається, що це відчувають всі навкруги, і людям вона також до душі. Вибачте, я вас перебила. Ні, я договорив насправді. І Да, так. да, чудово. Скажіть, ну от ваші роботи, да, от ви малюєте і багато цікавих робіт. Як вони, е, чи мають вони продовження ці роботи? Як ви їх втілюєте в життя? Це тільки малюнки, чи є, я знаю, ви розмальовуєте ялинкові іграшки, да, вже Новий рік закінчився. От, що ще у вас, в вашому арсеналі? В той момент, коли я зрозумів, що я хочу поширювати
сам розпис, ну, вірніше, свою вже неопетриківкою, так я називаю свій розпис. Коли я Угу. хочу її поширювати поміж людей, так би мовити, рухати в маси, я почав друкувати горнятка, друкувати футболки. Далі це все почало розростатися прям в колосальний асортимент, тому що це були і блокноти ручної роботи, і велика кількість розписаного якогось посуду. Угу. Наразі просто я роблю щонайменше 15 різних речей. Я це називаю мерчем, тому що вони якраз містять зображення моїх робіт. Я розумію, що як би я сильно не хотів, я не зможу зробити велику кількість саме ручного розпису. І ці речі, ясна річ, вони дороговартісні і дуже довготривалі у виробництві. Відповідно, тому існує більш бюджетні варіанти, такі як задруковані горнятка, задруковані блокноти, задруковані футболки, шопери, пляшечки, пазли. Просто це треба одного прекрасного дня сісти і скласти абсолютно все, що в мене є. Плюс, враховуючи, що з часом робіт додається, тобто майже на всьому я можу надрукувати майже будь-яку свою роботу. Тому арсенал тільки збільшується. Угу. Супер, але то браво, тому що ви цим тим самим популяризуєте Петриківський розпис. Так, Не о так. Петриківку, але Петриківський розпис. І насправді не пам'ятаю, хто саме це сказав, але це важливо. На початку потрібно навчитися саме азів, да? Навчитися правильно малювати пензликом, тримати руку, не знаю, щоб виходили правильні мазочки. Якби навчитися на початку потрібно, як правильно це робити, да? А потім Так. вже ти зможеш зробити і повернути це все в напрямок свій. Так. Власне, що все опирається в те, що ти освоїш інструментарій, коли в тебе є інструмент на руках, коли ти вмієш ним користуватись, ти вже починаєш творити щось поза межами. Тобто суть в тому, щоб вміти щось достатньо добре, щоб вже робити інакше. І таким Так. чином це і є розвиток. Коли ти досягаєш якогось рівня, ти починаєш Угу. трансформувати вже свої вміння. Це одна із ситуацій, ну мені це нагадало одну із ситуацій, коли колись давно я обожнював робити блокноти ручної роботи. І в якийсь момент я вже дійшов до того рівня, що вони вийшли як фабричні, і на цьому загалом моя діяльність так трошки підзавершилась, бо мені стало нецікаво. І коли я Угу. освоїв Петриківку і повернувся до того рівня, з якого я починав із блокнотами, я зрозумів, що їх можна синтезувати. Тобто, чим більше в тебе інструментів, тим більше твої можливості. Тим якіснішим ти створюєш сам матеріал. Угу. І Угу. відповідно, так. Де ви працюєте? У вас є місце, є майстерня, тому що з цього переліку, який ви перерахували, я бачу, що ви творите і народжується дуже багато витворів з-під вашого пензля. Де ви працюєте? Чи є у Е, вас майстерня? так, у мене є майстерня, і більше того, я працюю в своїй майстерні останній рік часу. Тобто, Угу. якщо до цього я ще виконував роль друкаря в самій друкарні, ну тобто я здобув ще окремий досвід з того, як можна займатися тиражуванням. Коли я Угу. завершив свою кар'єру друкаря, я організував арт-студію Сон. Вона знаходиться у Угу. Львові. Так, і в цій студії я проводжу найбільше свого часу, тому що тут я творю свої роботи, тут відбуваються майстер-класи, тут відбувається частина з друкування мого мерчу. Також тут відбувається більшість зустрічей. І, власне, зараз ми тут і знаходимось. Ну, це маленький шматочок з того, що тут є.
Дякую, дякую вам. Так ви таки проводите майстер-класи, друзі. Часто в нас насправді часто запитують, чи можна прийти і навчитися малювати офлайн. Да? Мгм. От, ось бачите, Львів, арт-студія Сон. Сон. На Да, Жовківській. де? Ну, якби Жовківська, вулиця Жовківська. Вулиця Жовківська. Тобто, от, будь ласочка, записуйте і звертайтеся до пана Михайла і питайте щодо навчання. Це чудово. Так. Але загалом, зазвичай вірніше, майстер-класи відбуваються ближче в теплій порі року, ближче до Угу. теплої пори року, тому що сніг і погодні умови дуже сильно впливають і на температуру в приміщенні, тобто і комфорт. Так, тому якщо говорити про очне навчання офлайн, то це ближче до весни, Ну, коли а літом теплішечко так, буде, так, да. так, так, Да. так. Добре, чудово. Розкажіть, будь ласка, я ще бачила, що ви ось буквально на днях для дівчаток, для жіночок зробили такі гарні хустиночки, де їх можна придбати, і як виникла така ідея? Я створив саму роботу близько півроку тому. І я дуже Так. тривалий час займався саме її створенням, і в завершеному результаті вона задумувалась в першу чергу як хустина, тому що існує таке своєрідне питання, а швидше проблема, коли українська хустка, як така, традиційна українська хустка, вона була стерта Радянським Союзом. І те, що ми маємо зараз, всі красиві кольорові квіти на тлі, це не зовсім українське, це швидше нав'язане. Відповідно, Угу. ми не можемо відновити повністю так, як виглядала українська хустка дуже давно, але ми можемо створити свою альтернативу сьогодення. Завдяки такій думці я просто подумав, що я можу докластись до цього, я можу створити щось таке, що вже буде асоціюватися з українським і ніяк інакше. І таким чином народилась моя перша хустка, створена з роботи Асиміляція 3 в жовто-блакитних тонах з квітами, і вона дуже наповнена змістовно, що це не просто декоративний елемент, це насправді про змістовні речі. Цікаво І як. я навіть зараз. Справа в тому, що я ще не зробив допис з тим, як вона виглядає в пакуванні, з тим, як вона загалом буде виглядати. Існує просто коротеньке відео про сам процес її створення. Але Угу. сама хустка буквально завтра має вже стати окремим дописом. Там її можна придбати буде вже у мене в особистих повідомленнях. Тобто І, через аккаунти, да? Через так, так, аккаунти так, так. Instagram, друзі, ви зможете звертатися от, і писати приватними повідомленнями. Це також чудово, тому що вона чарівна. Дякую. Вона чарівна. Ви знаєте, друзі, я хочу вам ще раз нагадати, що ви маєте змогу запитати зараз у прямому ефірі у пана Михайла, можливо, у вас є якісь запитання. І я ось зараз трішечки прогорнула нашу е, е, з повідомленнями. Чи можна навчитись самостійно вдома? Питання до вас. Так? Я так зараз трошки зачитаю запитання. Можете відповісти? Я думаю, що з сьогодення вже дозволяється зробити, тому що починають з'являтися курси, починають з'являтися відео, і якщо мати величезне бажання, ну тобто рука вишліфовується з часом, і так чи інакше, якщо ви маєте змогу побачити, як це малюється, чи відвідати хоча б один майстер-клас, ви можете продовжити вже свою діяльність вдома. Інша справа, що якщо ви в когось навчаєтесь, у вас буде можливість, щоб вас коригували чи пояснили нюанси.
тому що дуже часто майстри мають хитринки такі, маленькі якісь нюанси, про які вони точно не скажуть, але завдяки ним якість виконання стає набагато кращою і простішою. Отак от. Бачите як? Цікаво. Насправді у кожного майстра є свої якісь лайфхаки, хитринки, да, Так, так, так. до яких вони приходять, і приходять не практикою, і практика то є велике діло. От, і на сьогоднішній день існує багато уроків онлайн, так? І ви також можете долучитися, да, і навчитися малювати петриківський розпис. І на сьогоднішній день, коли ви долучаєтесь до онлайн-навчання, то зазвичай майстер дає зворотній зв'язок, дає коментарі, да, записує відео, що, можливо, не так було зроблено, да, людині. І насправді в малюванні практика то є велике діло, і треба тільки це робити. Так, я далі листаю, тому що тут є в нас запитання до вас. Дивлюся. Так. У нас дуже багато людей сьогодні приєдналося до прямого ефіру. Раді ми вас бачити. Ось пишуть, що в сторіс бачила ваші картини. Це дуже гарно. Дякую, От. дякую. Да. Мишко просто неймовірно талановитий. Аж мені приємно це читати. Я розумію, як вам це приємно. Дякуємо вам. Так. Дякую, так. Листаю далі. Що в нас? Що ми маємо ще? Бо я бачила, що тут були запитання, і насправді багато людей у нас сьогодні до нас приєдналося. Ну, от, питають, де можна навчитися петриківському розпису. Пан Михайло вже відповів, але давайте ми ще раз з вами повторимо, що ближче до весни пан Михайло проводить уроки у своїй студії, яка називається «Сон» у Львові. От, і ви також можете написати приватними повідомленнями і Так, так. запитати, коли саме ви можете прийти. Також ви можете прийти навчання в Open Art Академії. Open Art Академія має повний курс з малювання петриківського розпису, де можна навчитися малювати від початку, від перших штрихів і закінчити, ну не то, щоб закінчити, да, а навчитися малювати вже більш складні композиції. От, далі дивлюся. Дуже б хотілося, пишуть, навчитися петриківському розпису. Добре, я ще трішечки, вибачте, пан Михайло, розповім вже, якщо таке Так, так, так. запитання є. Да. Друзі, в Open Art Академії є 3 модулі по навчанню, малюванню петриківського розпису. Перший модуль – це саме для початківців, де починається все от з паличок, з самого-самого початку. От. Другий модуль – це удосконалення петриківським, удосконалення малювання саме котячкою петриківським розписом. От. І третій то вже більш для майстрів, для людей, які вже вміють малювати петриківський розпис. Там вже йдуть такі більш складні композиції. От, і саме основи композиції петриківського розпису, тому, будь ласка, ви можете зайти на сайт openartacademy.com і там прочитати, що так, що там пропонується. Чи є якісь особливі інструменти для петриківського живопису? Дякуємо вам за запитання. Я також хотіла вас запитати, але розкажіть ви на початку.
Добре. З особливих інструментів, так, існує такий інструмент, унікальний в своєму використанні, це кошачий пензлик. З ним асоціюють весь розпис, так само, як і з паличкою, яка називається рогозинка. Це теж унікальний інструмент в тому плані, що вона може. І третій інструмент це, власне, пальці, що петриківський розпис дозволяє малювати і пальчиком частину елементів. І саме це загалом характерне тільки для Петриківки. Це унікальні інструменти, вона ними побудована. В подальшому просто кошачий пензлик як альтернативу пізніше знайшли білячий пензлик, і замість рогозинки вже використовують заточені бамбукові палички, замість пальчика нічого поки що не винайшли. Хіба можливо, хтось піпеточкою зможе щось подібне зробити, але не таке саме, бо відбитки пальців ніхто не повторить. Так, так, а вже ж. А у нас часто нам задають таке запитання, чи можна замінити кошачий пензлик чимось другим. От, і, власне, ви виготовлюєте самі кошачий пензлик, чи десь купуєте його? Я, мабуть, трошки здивую всіх, але насправді більшість моїх робіт намальовані білячим пензликом. І Серйозно? більше того, зазвичай використовую один єдиний пензлик на всю роботу через те, Ух ти. що сам кошачий пензлик, він ідеальний в тому, як його можна використовувати рівно до моменту, поки він не стирається. Дуже часто, а акрил його дуже сильно псує, через Угу. це я перейшов на білячі пензлики, бо вони мені в ближчій доступності. І кошачий пензлик теж має нюанс з тим, що щоб його якісно зробити, треба не один пензлик зіпсувати перед цим. Тому я користуюсь зазвичай купленим. І теж, якщо я не помиляюсь, останній раз я замовляв його прямо в Петриківці в Угу. якогось народного майстра Угу. України. І, само собою, що існують роботи, які я повністю виконував кошачим пензликом. І я дуже часто стикався з тим, що люди не відрізняють. Вони не можуть побачити цю колосальну різницю кошачки і білячого пензлика, але майстри це 100% бачать. Ну, майстри, да, да, ну, бачать. Цікаво щодо самовиготовлення пензлика з кошачки. Я також пробувала, да? Виготовити і зробила 3. От, але треба ще більше практики і більше Так. підстригти хутра От, для власне, з чим я пензлика. зіткнувся, що кота в мене немає, і вуличних стригти, ясна річ, не буду, з поваги до вуличних котів. Петриківка це скарб. Так, так, то правда. Згоден, згоден. Дуже, дуже гарний е, розпис Петриківський. Я дивлюся, що чи буде марафон з Петриківського розпису. Друзі, да, дякуємо за запитання. Марафон буде і він стартує 15 березня по плану у нас. Ви можете приєднатися і також зайти на сайт openartacademy.com в підрозділ марафони. От, і записатися на марафон, старт якого саме 15 березня. Дуже цікавий марафон і всім подобається. От, і цікаво спостерігати, коли людина починає малювати, да, на марафоні, і коли вже завершується марафон, який рост іде. Так, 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 далі. так. Чим більше роботи, тим якісніше виходить матеріал. Це безумовно, і це перше, що має, в принципі, засвоїти кожен новачок, що не можна здаватись ні на першій спробі, ні на другій, ні на третій. Треба, якщо ви берете собі за ціль, ви її маєте досягнути через працю. Бо навіть найталановитіші люди
це безумовно люди, які доклали достатньо зусиль, щоб цей талант виразити. І в першу М. чергу йде робота, а вже потім докладається талант. Дякую вам за те, що ви це сказали, тому що я насправді хотіла запитати у вас, щоб ви порадили, да, початківцям. Ви вже відповіли, але може ви поки доповните, а я ще подивлюся, чи є заняття онлайн у вас? Ще питання. Ось. Пане Михайло, ви Е, чи є у вас Наразі, заняття? наразі немає, тому що більшість часу я трошки зайнятий такими організаційними питаннями в студії, але ближче до тепла, я думаю, що я налагоджу і таке навчання. Чудово, чудово. І, можливо, надасте для Open Art Академії також Так, уроки так, так. з петриківського розпису. Чудово. Творчої наснаги, здійснення всіх цілей, неймовірно гарні сучасні роботи. Дякую. Це про ваші Дякую, роботи, дякую. пане Михайло. Дякую. Ох. Чудово. Друзі, ви, якщо у вас ще є запитання, будь ласка, пишіть, чи використовується зараз петриківський розпис в сучасному дизайні інтер'єру? О, супер. М, Якщо ми трошки заглибимось, то в першу чергу е, сам дизайн він передбачає декор. І декор якраз я і виготовляю, і дуже багато майстрів цим зайнялись на багато іншому рівні. Тобто, якщо це раніше були просто дощечки чи розписані тарелі, то завдяки тому, що тепер можна тиражувати, ми створюємо горнятка, ми створюємо цілі набори, ми створюємо речі разом з петриківським розписом, і дизайн їх приймає, тому що це частина української культури, яка в принципі і відображується в цих дизайнах. Тобто до цього вертаються і 100% що будуть вертатися, можливо, трошки змінена, але все одно вертаються. Дякую. Дякую за цікавий прямий ефір і можливість дізнатися про сучасних українських митців і їх роботи. Це дуже важливо і цікаво. Дякуємо вам за Дякую вам, таке. що поцікавились. Так, так. Так, да, і дякуємо, що ви з нами. Багато сердечок. Дивлюся далі запитання, що в нас ще можливо питали нас. Ох, зараз читаю. Чи знайомий Так, так. пан Михайло з технікою слобожанського старобільського розпису? Основа візерунків виконується саме пальчиками. Він теж дуже вражає результатом. Чи знайомі ви з таким розписом? Ні, на жаль, не знайомий, але я чув про те, що майже кожен регіон України мав свій Має. унікальний розпис. Так, і є дуже багато розписів, які не поширені через те, що вони існують там в окремих маленьких селах. І, мабуть, це для цього необхідно було би створити прям цілу експедицію, щоб зібрати всі ці традиції, упорядкувати і популяризувати. Так, так, насправді розписів є дуже багато. Я якось цікавилася, і багато цікавого є в нас на Україні. І, пане Михайло, я ще раз хочу вас подякувати за цікавий ефір, за те, що ви поділилися своїм досвідом і приєдналися до нас. Бажаю вам натхнення, бажаю вам наснаги творчої, і щоб Дякую. багато-багато було доробків ваших, і ми будемо спостерігати за вашими роботами. От, і я думаю, що ми вже будемо закінчувати ефір. Дякую, Мгм. друзі, що ви також були з нами. Цей ефір, до речі, залишиться у запису, тому ви зможете повернутися до нього. Мгм. Гарного вечора всім!
Дякую, дякую. І я вам так само вдячний за те, що ви мене запросили, за те, що ви питались, за те, що цікавитесь. І сподіваюся, що це не остання наша зустріч і в подальшому, можливо, навіть співпраця. Супер, чудово. На цій гарній ноті і завершимо. До побачення. До До побачення. побачення.